Поджог может быть причиной пожара в Житомирской области. Такую версию рассматривает полиция. В МВД рассказали, за последние 3 дня задержали несколько людей, которые жгли траву на окраинах лесов. Сейчас горят еще 9 участков. Огонь уничтожил по меньшей мере 4000 гектаров леса, сгорели 39 домов. Жителей нескольких сел отселили. На месте работает около 1000 спасателей. Вчера в другой половине дня поднялся дуже сильный ветер и было распространение сухої трави, лісової підстілки по кромці, але ми працювали всю ніч, наземні ці сили працюють в цілодобовому режимі. Нам вдалося зупинити розповсюдження пожежі. Продолжаются спасательные работы и в Чернобыльской зоне. Тление наблюдается на 4 участках. На месте работают 700 людей. Задействована авиация. Быстро справиться со стихией спасателям мешает непроходимость лесной чащи. В лісових масивах працює важка інженерна техніка Державної служби з надзвичайних ситуацій, Збройних сил та Національної гвардії. У захаращених місцевості цієї інженерної техніки створюються мінералізовані смуги. У важкодоступних та болотистих ділянках пробиваються дороги для проїзду пожежної техніки до окремих осередків пожежі.